Лікарка ультразвукової діагностики Інна Шевчук робить обстеження щитоподібної залози. Розповідає, обстежити протягом дня може 13 людей. М'які тканини, серце, суглоби, ну всі. У другій поліклініці апаратів УЗД-2, розповідає заступниця медичного директора комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр Людмила Гринчук. Другому, за її словами, 14 років. На ньому роблять діагностику органів черевної порожнини. Черги, як правило, така у нас іде до тижня. До одного спеціаліста більше, тому що вона працює, робить більше обстежень. Безкоштовно ультразвукове дослідження роблять за направленням, розповідає завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 6 Микола Федчишин. За його словами, таке видає сімейний лікар. Електронне направлення на УЗД може бути планове, якщо хвороба може там почекати чи зі скаргами 2-3-4 дні пацієнт записується. А якщо бувають такі моменти, коли потрібно швидше обстежити за пару годин. В такому випадку в направленні вказуємо ургентно, тобто, щоб хворому зробили без черги. Це на базі поліклініки номер 1, 4, 3, 2. Місцева жителька Марія каже, проходить планове ультразвукове дослідження двічі на рік. Але зараз така ситуація склалася, що якщо влітку можна було пройти планове обстеження на УЗІ за 3-4 дні записатися, то зараз дуже багато людей і доводиться чекати мінімум 2 тижні. Або ти просто йдеш у приватний кабінет, платиш кошти. Черги на безкоштовне ультразвукове обстеження є, розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Не всі поліклініки мають 2 УЗД-апарати. У нас на поліклініки по одному, таке кілька поліклінік має 2 УЗД-апарата. В лікувально-діагностичному центрі працює контакт-центр, в який можна звернутися, і там запропонують. Скажімо так, в першій поліклініці може бути наступне обстеження там через 3 тижні, а в третій поліклініці чи в п'ятій поліклініці це можна зробити раніше. Якщо людина хоче собі зробити ультразвукову діагностику без направлення, зазначає Борис Ткач, така послуга платна. Виконавчий директор громадської спілки «Коаліція за вакцинацію» Тимофій Бадіков телефоном розповів, як можна вирішити питання з чергами на безкоштовне ультразвукове дослідження. Десь, наприклад, є лікарі, які не дозавантажені, або лікарі, яких можна перенавчити і підписати в якомусь закладі, де немає цієї послуги, але туди додати або перевести лікаря, його додатково навчити. Справа в тому, щоб в нього були відповідне обладнання, і це обладнання повинен також забезпечити власник мережі. Це або це ОТГ, якщо це або це місто. Людмила Гринчук переконує, змогли пробити більше обстежень, якби був ще один апарат. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.